Говоримо з психологом Наталією Мовчан. Доброго ранку, пані Наталія. Будемо сьогодні говорити і про книги, і про дитячі страхи, і про те, як з ними боротися. Ну, друзі, зараз ви принаймні бачите, ось у нас на столі нова книга видавництва «Книголав». Називається вона «Як добре, що є Боб». Це історія для малюків про те, як впоратися з хвилюваннями і страхами. Малюк Макс багато чого боїться. Давай. Але страхи оточують хлопчика всюди, і чомусь вони його зовсім... Чи хлопчика лякають, а от песика Боба, який є в цій книзі, вони не лякають. І згодом Боб допомагає Максові, він вислуховує розповіді про всі страхи хлопчика і затіває кумедну гру для їх подолання. Ну от ви зараз бачите, тут гарні такі ілюстрації, тексту небагато, але все достатньо зрозуміло і ну, можна з цим попрацювати. Тепер до вас питання. Чому у дітей виникають страхи? Тому що діти, так само, як і дорослі, мають емоції, одна з яких є страх, і це нормальне явище. І чим, ну так, бувають батьки, здивування таке висловлюють, ну а що ж тут такого страшного? Ну, типу того, що в кімнаті ж нікого нема, чому він боїться? А страх темряви, страх невідомості – це один з таких основних страхів, і дітям є що боятися. Я просто, знаєте, у них фантазія, що хотіла, що така, знаєте, 4-5 років якраз. Хотіла запитати, чи... Ну от, якщо, наприклад, дитина сама не каже чогось там, мама, я боюсь темряви, або я там боюсь якогось монстра, чи маємо ми запитувати, можливо, чи ти чогось боїшся, тому що ну, різні страхи бувають, і іноді ми навіть не знаємо про їх існування. От чи треба на цьому акцентувати увагу, якщо допит дитина не сама потрібен, цього не говорить? Там, посадити дитину, так, слухай мене уважно, давай зараз по списку пройдемо, що ти там боїшся. Не боїшся. Але бути уважним до того, що говорить дитина, вони, в принципі, це говорять. Вони говорять це або в малюнках, наприклад. Наприклад, щось там дуже цікаве, малює-малює, потім там зупиняється і починає інакше щось малювати. Або в кожному малюнку є якийсь фрагмент, який, якщо мама з татом не запитають, він буде до тих пір його малювати, аж поки його не спитають. А що саме ти тут намалював? Чому саме це? Що з тобою? І перед сном. Діти перед сном розкриваються самі, як ті книжки, і розповідають про все. Можна гратися в гру, коли мама починає якусь казку придумувати, а дитина завершує речення, і там також все... буде розкрито, і дитина розкаже, що саме лякає, і в якому ракурсі. Ну, тобто темрява, вона не вся лякає повністю, а темрява, наприклад, там в ванній кімнаті, або темрява десь під столом. Так, то все в кімнаті є, під столом темно. Чому? Фантазія. Фантазія бурна, і багато батьків кажуть, то вони щось там прибріхують. Ні, це ще не брехня, це просто вигадка, яка лягає на емоцію, яку ще дитина не може транслювати, як можливо, навіть не можу сказати, що я боюсь, бо слова такого ще не придумають собі. Але те, що відбувається всередині, в дитині заважає їй жити. І одна з завдань – виховання батьками, розкрити це і допомогти справитись. Пані Наталі, я розумію, що страхів багато у дітей, і скільки дітей, стільки і страхів, напевно, але все-таки є якісь основні, от чого діти у всьому світі, там, наприклад, у Данії, в Україні і у Сполучених Штатах бояться найбільше? Найбільше вони бояться, що вони залишаться одні самі і загубляться від мами з татом. Це такий, мабуть, най-най страх, тому що він починається там, чи буває з народження навіть такі варіанти. І на нього вже нанизується все інше. Темно, я не бачу мами, значить, я боюсь загубитись від мами, тому темряву я буду боятись. Далі, там, мене може щось вкусити, мама не буде поруч, вона мене там не полікує, я можу померти, і знову ж таки лякання. А, і є такий вік, коли дитина, наприклад, там будь-якого жучка бере собі, розбирає на шматочки, спробувати може, і там малює все, а потім проходить там рік-два, і вже дитина боїться. Бах, боїться вже. Да. Розуміє, що чому? Це? Ні, просто такі вікові, групові страхи, які приходять там, ну, глибинні страх, наприклад, жінки, ну, не дуже люблять мишей і павуків. Ну, чому? Ну, там так склалося якась, історично. Да, так історично склалося, не було там. Страхів багато, їх можна до вечора перераховувати, а от як 100%. Їх подолати загалом? І, можливо, головний стрижневий страх, як подолати? І чи можливо це взагалі після короткої паузи бути з нами? Наталія Мовчан, сімейний психолог, наш гість сьогодні. Говоримо про страхи і говоримо про те, що, напевно, книга, підтвердити або спростити це, будь ласка, дитяча книга, класна дитяча книга, може все-таки цей страх, який зі страхів подолати, так? Чи? В парі з батьками, тобто, якщо просто книга буде лежати десь там на поличці, вона не спрацює. Потрібно її читати, потрібно з дитиною говорити про те, що саме дитина розуміє з того, що є в тексті книги, бо в дітей, знову ж таки, фантазія велика, і гарна книга
чим, наприклад, ця? Вона допомагає батькам зрозуміти, що можна дитині запропонувати в той момент, коли дитині лячно. Наприклад, ну, тут історія з цуциком, з цими повітряними кульками. В іншій книзі буде, наприклад, якийсь рецепт на тему, там, дайте дитині намалювати те, що вона боїться, потім потоваришуйте з ним. Ну, наприклад, якийсь монстр, і сказати, ой, дивись, мені здається, що він сьогодні якийсь сумний, можливо, там щось в нього сталося. Да, йому там не принесли цукерок, напевно, або там до бабусі не зміг поїхати. І вже дитина співчуває монстрику, і вже монстрик стає не такий страшний, і вже мама шиє з якогось одягу дитячого такого ж монстрика, і вже це найулюбленіша іграшка, з якої дитина все життя там, ну, до якогось певного моменту проводить. Це такі терапевтичні лайфхаки. Да, да. А от якщо не брати, наприклад, книжок, да, брати тільки батьківську відповідальність, чого категорично не можна робити батькам? Категорично не можна казати, ой, ну що ти слабак якийсь, що це ти боїшся, ну що там в тій темряві? Тобто обесцінювати цей страх, так? Або збільшувати його, казати, да, тобі там відкусять ніс, не дай Боже, полізеш там в шафу. Ну, бабуся, знаєте, буває таке, або не ходи на другий поверх, там тебе хтось чекає. Знову ж таки, да, користуватись, такий шантаж на страху, це не досить корисне, тому що потім це повертається, ну, проти дитини і проти батьків. От ви до паузи говорили, що найбільший страх дитини, а від нього все інше будується, залишитися самому. Так, навпаки, як піраміда. Навпаки, як піраміда. І от ви знаєте, часто буває таке, я особисто чув навіть, коли батьки кажуть дитині, кажуть, та будеш погано себе вести, дядьку тому віддам біля магазину і будеш там. Або, от, наприклад, ми вчора говорили на редакторській літучці, і от наш редактор каже, що мені в дитинстві говорили, що будеш погано себе вести, дитячий будинок тебе здамо. От як це? Чи можна так говорити? Чи можна так лякати? Звичайно, не можна. Шкода ж це говорять, і говорять і вихователі, вчителі в школі. Ну, це взагалі жахливо, таких історій багато. Чому не можна? Тому що це підриває довіру до батьки, ну, до мами, до тата, і вже дитина не знає, до кого піти, щоб це якось там справити з цією проблемою. І вона не довіряє батькам вже, я так розумію. Спочатку не довіряє, а потім починає перевіряти. І починає провокувати ситуацію до такої, коли ж ти мене вже віддасиш туди, де ти мені кажеш, що я вже так себе погано поводжу. Я вже все для того зробив, щоб мене тому дядькові відвели, а ви все не відводите. А от, Наталі, ви самі згадали, до речі, про цю книгу. І там був цуцик, який, власне, друг ось цього Боба, да, головного героя. От собаки, до речі, собаки, коти, байдуже, хом'ячки, можливо, пташки, можуть врятувати від ось цієї страху самотності? Ну, прямо так, щоб зовсім врятувати, ні, але користуючись можливістю спілкування з тваринами, в дітей дуже багато, ну, це такий терапевтичний напрямок навіть в психології є, коли працювати з собаками, з тваринами. Сьогодні, до речі, день, коли згадують про дітей, хворих на аутизм, так, ну, чи хворих, чи яка З таким синдромом. Так, тобто ми не можемо сказати, що це хвороба, це особливість, яку потрібно вміти щось робити. І тварини якраз можуть бути проміжною ланкою між татом, мамою і дитиною, і так само в будь-якій іншій ситуації. Тобто може дитина сказати, то не я боюсь, то там мій песик боїться, друг або там, я не собі беру, я беру свої кичці там або хом'ячкові.